ласкаво прошу. Чекай. Це ж ти ледь не з'їв мене. Ану, зуби вишкір. І зробив тако. Це був ти! Я знав це! Як твоє роде, радий бачити. Що за чортівня? Ку-ку. Тікай! Вітик, я Беата. Томас Григір. Ого, такі капітальні ворота. Нехай дочина не пхається, куди її не запрошують. І за кого цей хлоп себе має? Це наша земля! А що, коли торкнутися? Це ми скоро з'ясуємо. Ні, пані Гороїжицька, стійте! Відверніться! Час повертати наш сад. Це справа всіх і кожного. Вперед! Кролики – це досконалі створіння. Це була класика, коли він так бум-бум-бум-бум-бум. Ми дамо йому справжній бій. Хочеш взяти на ручки? Кроляко. Хлопці! І саме це відрізняє нас від французів. I'm a rebel just for kicks. I've been feeling it since 1966. Наш природний кролячий скок треба відточувати. Мабуть, потрібні інші методи. Yeah.